День добрий, це ютуб-канал ViewMedia. Мене звати Ірина Папірник, і нещодавно я натрапила на досить таку цікаву інформацію. За інформацією кількох аналітичних сайтів, ринок праці відновлюється стрімкими темпами. А кількість вакансій сьогодні вже перевищує довоєнні показники. За їхніми словами, якщо в січні 2022 року в середньому в день було опубліковано 90 тисяч вакансій, то в березні 2024-го щоденна кількість вакансій перевищує 106 тисяч. Але, звісно, існує але, бо більшість фахівців, які безпосередньо працюють із людьми і мають іншу думку про ситуацію на ринку праці. То яка насправді зараз ситуація в Україні з ринком праці? Де шукати роботу і як впливає на все це війна? Дізнаємося сьогодні від нашої гості, власниці HR-студії Софії Папірник. Привіт, Софія. Я зразу перейду до питання. Якщо відштовхувати звідси цієї підводки, яку я озвучила швидше, і покладатися на агрегатори, відомі агрегатори пошуку роботи, то вакансій є дуже багато. Так? Ну, скажімо, вони вже майже наближаються до тих показників довоєнних, але чи не означає це, що вакансій багато, а людей мало? Ну, насправді, якщо теж опираючись на статистику, які видають теж ті ж відомі агрегатори з пошуку роботи, то насправді так і є, людей менше є. На це впливає насправді досить велика еміграція людей, яка була, ну, якби як в перший рік досить потужна повномасштабки, так і зараз продовжується. Два, це на це також впливають і інші фактори, про які ми можемо сьогодні говорити, але так, існує така проблема. Взагалі, це не є нова проблема, вона зараз просто загострилась, так? Те, що бракує кадрів, і ми маємо кадровий, по суті, справи дефіцит, це ще була тема довоєнна, так? І ми про це дуже багато говорили між собою спеціалісти, просто зараз вона загострилась через те, що є проблема, власне, еміграції. Друге, це є новий закон, який вступив в дію по мобілізації, який на це впливає. Три, це те, що деякі території країни насправді заблоковані, люди часто там не можуть повноцінно працювати. І тут це, типу, як збірний факт того, що справді бракує кадрів. Це є доведений факт, просто зараз це ще більше загострилось. А наскільки відсотково, якщо порівнювати з довоєнним часом? Ну, тобто, якщо це не є нова проблема, але ми на неї звернули увагу, значить вона або збільшилась справді, чи вона... Я думаю, що це пов'язано, тобто я не можу сказати відсотка, бо це точно будуть насправді неправдиві відсотки, бо я їх точно не пам'ятаю, але факт полягає на тому, що це почалося, ну, тобто загострилася ця тема, і чого почали в принципі так гостро про це кричати зараз в соціальних мережах, через те, що я думаю, що один з факторів зараз таких ключових зіграв новий закон. Як же ж він відобразився на ринку праці? Перше, це те, що люди не хочуть офіційно працевлаштовуватися, я маю на увазі чоловіки, бо це несе за собою ризик. Друге, це те, що дуже багато людей, чоловіків, прийняли рішення не виходити з хати, боючись мобілізації. І це призводить до того, що людина просто може або не брати трубку, чи коли її дзвонять з невідомого номеру, вона не буде їздити на роботу, бо вона не хоче цього робити, бо це ризик. Три, це там роботи, де ти маєш працювати з великою кількістю людей, теж може тебе призвести до ризику того, що ти отримаєш повістку. І, власне, як тільки прийняли цей закон, це навіть видно по вулицях, як люди мало пересуваються. І я думаю, що цифра... вона дуже, ну, тобто, вона зараз буде загострена, ця цифра. Як тільки полагодиться справа з мобілізацією, всі зрозуміють, як з нею працювати, всі зрозуміють, як працювати з ринком праці паралельно, я думаю, що це трошки застабілізується, так? Але станом на сьогодні в нас є те, що в нас є, і це є гостра фаза кризи браку персоналу на ринку праці. Ми ще до цього повернемося, але я от переглядаючи вакансії,
вакансії, звернула увагу на доволі високі зарплати. Ну, пропоную, я так розумію, що працедавець вже додає зверху, так? Тому що зарплати не є маленькі. Дивіться, так, справді є факт того, що зараз зростають зарплати через те, що є велика конкуренція. Тобто, це ще ж факт, який ти згадувала на початку цього відео, що вакансій є досить багато, і це впливає також на ринок праці і допінгує трохи зарплати, тому що розумний роботодавець розуміє, що йому потрібно боротись за хорошого спеціаліста. Натомість також зі сторони спеціаліста-кандидата це теж така з двох сторон, ніби з одної сторони вони розуміють, що за мінімальну зарплату вже важко вижити, тому що якби в кінцевому результаті не змінилось все, і курс долара, і ціни. А з іншої сторони, вони кандидат хороший, теж це розуміє, що він на нього є потреба, і відповідно він не буде нижчого діапазону називати. І це таких з двох сторін допінгування відбувається. І так, справді зарплати виросли на основі цього. Ну, але тим не менше, відсоток чоловіків, наприклад, які бояться мобілізації, не приходять, не працевлаштовуються, відпадає якийсь відсоток для працедавця. Інша категорія – це, власне, те, яку ти називаєш, що люди знають собі ціну нарешті. Мене це дуже тішить насправді. І залишається категорія, яка, скажімо, новачків, так, в якійсь певній сфері. Це вони ходять на, ну, тому що вакансії не закриваються, їх важко закрити абсолютно у всіх сфер. Дивись, Ірен, насправді є ще більш глобальніша проблема. Я коли називала там зараз проблеми ринку праці, вони не тільки пов'язані з еміграцією, вони не тільки пов'язані з мобілізацією, вони пов'язані також з тим, що переживаємо таку собі кризу самої професії технічної. Що я маю на увазі? Я зараз трошки буду гіперболізувати навмисно, але всі хочуть бути айтішниками, всі хочуть мати офісну роботу, не знаю, бути СММником, маркетологом, але ніхто не розуміє, що роботу треба робити руками також. Тобто в нас є криза інженерних спеціальностей, в нас є криза виробничих спеціальностей. Люди не навчаються, і одночас це є криза освіти. Тому що ці студенти, які випускаються на ринок праці, вони абсолютно не адаптовані до реальностей ринку праці і того, що з чим вони будуть працювати в майбутньому. Так от, відповідь на твоє питання. Люди, студенти, називаємо їх початківцями в своїй кар'єрі, приходять на середньостатистичну вакансію, їхні уявлення і їхні знання, вміння значно відрізняються від того, що потребує ринок. А зараз дуже багато малого бізнесу перекидається. І це класно. Це я вважаю, що за малим бізнесом, в принципі, Україна ціла. Малий і середній бізнес потребує трохи універсальнішого якогось працівника, але з вмінням виконувати роботу ручками. Що ти маєш на увазі, коли ти кажеш, що приходять студенти і не відповідають? Тобто застарілі програми чи навпаки? Навчальні програми. Часто, тобто ті університети, які вміють співпрацювати з роботодавцями, так, які адаптовують свої, і роботодавці це вкладають, бо є великі гравці на ринку, які можуть дозволити собі співпрацювати з університетами і допомагати адаптовувати програму навчання до тих реальностей, які є, в яких є потреба. То одне. А друге, насправді в нас є, крім ключових гравців університетів в Україні, в нас є поняття ПТУ, в нас є поняття технічних закладів, які так направду не готують цього спеціаліста добре. Так? І роботодавець середньостатистичний стикається з проблемою того, що він на місці повинен вчити цю людину. Так? Хтось це може собі дозволити, хтось це не може собі дозволити. Зазвичай малий середній бізнес не може дозволити цього. Тому та, типу, це відповідь теж на питання, що відбувається на ринку праці. Відразу скажу, бо мене щойно наштовхнуло це на думку. Колись, років 10 тому, панувало таке поняття, як ейджизм на роботі. Mm-hmm. Тепер виглядає це зворотній ейджизм, тому що я бачу багато вакансій, зокрема, і там
на основних агрегаторах, та, де пишуть вік вже. Не колись писали, не хочемо більше 35, а тепер пишуть більше 35. І це починає лякати. Тобто я розумію, звідки з'явилися ці впевнені в собі працівники, які знають собі ціну. Але тоді, коли був ейджизм, оцей, власне, віковий молодші, це давало змогу молодшим розвиватись, так? Як це вплине, оцей зворотній ейджизм, якщо, ну, типу, старші? Я не хочу нарікати, тому що є досвід, це, типу, проти досвіду не попреш, так? Але на що це може вплинути, такий, власне? Тут, насправді, я ще виверну цю відповідь свою з іншої сторони. По-перше, почнемо з того, що згідно закону України дискримінація людини згідно віку статі є прописана в законі, і це порушення його прямо. Тому всі роботодавці, які пишуть вік, стать в вимогах до вакансій, можуть підпадати під статтю хорошу. Я спеціально на цьому наголошую, тому що я би хотіла, щоб ми жили в новому суспільстві. Друга річ, як це вплине на цей зворотній ейджизм, це те, що... Знаєш, чому не хочу з молодим поколінням працювати? Через цю неадаптованість до реальності часто, так? На жаль, молоде покоління має дуже... Зараз молоде покоління, і оце трохи старше, давайте, трошки старше, я буду старатися сказати коректніше, тобто це теж молоді люди, але трошки старші, так? Ну, тепер молоді люди – це 45, так, ну, так що молоді люди 30+, і молоді люди до 30. Це є, тут є розрив поколінь. Насправді дуже великий розрив поколінь, тому що бачення і цінності цього покоління щодо 30, як вони бачать собі роботу і так далі, абсолютно інше від того, яке в 30+. І з цими треба навчитися працювати, і з цими треба навчитися працювати. Це тотально два різні підходи в управлінні людьми. І що відбувається зараз? Відповідь на твоє питання. Люди, які зараз роблять бізнес, це зазвичай часто 30+. І вони не знають, як поводитися з людьми з поколінням до 30. І це породжує таку ситуацію, що мені легше зі зрозумілими людьми працювати мені, це дуже смішно звучить, ніж незрозумілими для мене особистостями. Я так трошки з твоєї толерації перейду на пресінг через те, що я озвучу це в голос. Тому що 30+, це як оця приказка, типу, я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу, я волшебний поні, та? Нема жодних обмежень, треба, копаємо звідси і до обіду. Байдуже що, мені платять, я працюю. Нове покоління, я тобі просто озвучую те, що ти не можеш озвучити. Молоде покоління має свої межі, в який йому не дозволяє зайти. Це прекрасно. Я б хотіла так навчитися поводитись, але з іншого боку, це створює проблеми, як ти кажеш, роботодавцю. Дивись. Тому що я не буду робити абсолютно нічого, що не було прописано чи вказано. Але це також, мені здається, не зовсім правильно, тому що ти не навчаєшся абсолютно нового. Дивись, коли я кажу, і це дуже, дуже важливий поінт, коли я кажу, що треба навчитися працювати із тими, і з тими, я не критикую. Я кажу про те, що це тотально два різних підходи в управлінні людьми. І саме коли людина шукає, а зазвичай людина собі шукає, легший спосіб вийти з ситуації. Тобто з тими, з ким мені легше буде працювати, таких я же ж і наймаю. І це здоровий підхід, так? Просто питання, що ми зараз в кризі персоналу, і треба вміти знаходити підхід до будь-якого покоління. Це і про 50+, і це про і по 30+, і про 20+, це і про людей з обмеженими можливостями і так далі. Тобто тут просто треба зрозуміти, що вікова категоризація кандидата не вирішить проблеми загалом. А добре, а що вирішить? Чи є якісь, не знаю, курси, коли всі бігають до коучів, вчаться працювати, блін, самі з собою? Мене, власне, цікавить, чи є вихід цієї ситуації, як помирити оцих міленіалів разом з Z-поколінням?
Це про систему, це про процеси, це про адаптацію, це про чіткі бізнес-процеси і це про поскладненість функціоналу кожної людини і так далі. Тобто тут, перепрошую, кожного працівника і кожної позиції. Ми, на жаль, поки що бізнес в Україні, часто малий, середній, я не кажу вже великий, перебуває в ері ручного такого, я це називаю, управління. Та? Це тоді, коли треба щось зробити, а я зроблю, а я запишу собі на листочку і забуду то через півгодини, а може й не запишу. І це оце ручне управління бізнесом породжує проблеми. Проблеми з персоналом, з його управлінням, з його мотивацією, з його наймом і так далі. Що робити? Середньостатистичному роботодавцю треба навчитися правильно, згідно всіх бізнес-законів, адаптувати людину, навчати людину, правильно мотивувати і ставити процеси мотивації і правильно розвивати лояльність. А це про правильні управлінські інструменти. Так? Тобто це вже не про те, що ми раніше робили на коліні. Так? Ми пройшли еру, коли обирав тільки роботодавець, обирає зараз також працівник, і він буде обирати за ознаками комфорту йому же ж чи їжі ж, якщо ти поскладав ці процеси в себе в бізнесі, то ти зможеш дати цей комфорт, бо ми все ж таки проводимо дуже багато часу на роботі. І це про цей розрив поколінь, так? Це те, що ти говориш, що молодше покоління заставляє, можна зненавидіти молодше покоління, а можна піти правильним шляхом. Воно заставляє систематизувати тебе ті речі, які ти раніше не хотіла чи не хотів систематизувати. А старше покоління – це є трошки інші інструментарії, з якими треба було працювати. Ось. Це все вирівнюється тільки знаннями, це все вирівнюється тим, що треба всім отримати нарешті добру освіту. І якщо ти управляєш бізнесом, то ти отримуєш якісну освіту як бізнесвумен, бізнесмен. А ти, якщо кандидат і пропонуєш свої послуги, як певного спеціаліста, повинен чи повинна розуміти, що тебе таку квіточку просто так не куплять. Ти мусиш розуміти, що твої знання, вміння або призводять до того, що ти даєш додану вартість бізнесу, або ні. І це от теж проблема, тому що часто пересічний кандидат, він не читає навіть. Тобто до мене приходять от зараз на співбесіди люди, вони себе називають SMM-никами, рекрутерами, маркетологами. Я починаю задавати первинну базову, задавати питання про первинну базову теорію, і люди цього не знають. То ось проблема. Освіта, адаптованість бізнесу до нових реалій. І це, я вважаю, що це дуже крута криза насправді зараз, тому що вона дуже багатьох розумних бізнесменів і кандидатів заставить трансформуватися, заставить нарешті стратегічно мислити, а не закриваючи потребу якусь там десь колись. Про стратегічно мислити. За законодавством України не можемо обирати чи не обирати людину на роботу, а за віком і статтю ти про це говорила. Але з'явився термін, який ми не очікували. Більшість наших чоловіків воює, так? Uh-huh. І з'явилися, тобто пора освоювати нежіночі професії. Нема такого поняття жіноча-нежіноча професія, але нема кому закривати деякі моменти, і це глобально відчувається. Які це професії? Як можливо їх швидко надовжити, закрити, тому що невідомо скільки війна, і невідомо, крім того, почнемо з жінок, бо є ще поняття про те, що в нас ми воюємо, і в нас багато є ветеранів, які мають втрати кінцівок, і ми також маємо подумати про них. Про ветеранів пізніше, давай про жіночі, не жіночі професії. Де найбільше критично зараз відчувається? Це інженерія будь-якого вигляду. Коли я кажу інженерію, я не кажу про IT-інженерію. Я говорю про електричну інженерію чи там тощо. Так?
Тобто все, що стосується такого конкретного, конкретних технічних знань. Дивись, чи це вирішить, тобто де їх бракує, то, власне, їх там бракує. Їх бракує на професіях, де раніше лише були чоловіки, але проблема ще глобальніша, тому що нас не тільки відкинуло назад через воювання наших чоловіків, нас відкинуло назад, тому що ці професії в нас в Україні дуже довгий період часу вважались застарілими, вважались непопулярними, вважалися взагалі... Тобто, якщо ти шукаєш електрика, то я думаю, що ніхто не здивується, якщо ти знайдеш електрика 45+. От реально. Молодшого я дуже дивуюсь, коли я знаходжу. І розумієш, та? Якщо ти тільки знаходиш 45+ електриків, механіків тощо, то можеш прикинути, скільки часу вже ж люди не навчалися, так? На цій професії. Так от, щодо жінок, я вважаю, що це має вирішуватися глобально на рівні держави. Держава має про це почати говорити, вона має про це, має це популяризувати, має говорити про механізми, яким чином це здобувати. Давай ми зробимо велику знижку на те, що ми держава, яка воює, і держава зараз цим глобально не буде займатися. Це може робити бізнес, і те, що я бачу зараз на ринку, адекватний, класний бізнес починає робити свої власні університети, школи, назвіть це як хочете, і вони готові навчати жінок, але тут ще про готовність самих жінок йти в ці професії. Я бачила дуже класних багато жінок, які освоювали так наче чоловічу професію, ще краще справлялись, ніж чоловіки. Але жінки у нас часто ще теж стереотипно мислять про такі професії. Так? Тому це першу чергу. Зараз ми маємо пройти оцю фазу хоча б говоріння про це. Так? Що починайте, робіть, будь ласка, вчіться. Не тримайте в голові стереотип, що то тільки суто чоловіча чи жіноча професія. Але це не тільки про молоде покоління. Це ж також ти глобально. Зараз якусь роботу ти можеш вкладати в навчання і пробувати адаптуватися. Глобально. Це про всіх. Це про будь-які покоління. Це і про... тих, котрі зараз шукають себе, знаєш, я часто люблю говорити про цих людей, які там вже в там старшому молодому віці продовжують себе шукати і кажуть, що коли вони виростуть, вони стануть кимось там, та? Так от, люди, які зараз вже виросли, я вас дуже попрошу думати про професії не тільки якогось популярного напрямку, а йти, власне, в цю інженерію, бо вона страшно потрібна, нам потрібно якось відбудовувати ту державу. Як ми її будемо відбудовувати? Я вже дзвоню пересічному електрику, а він каже, вибачте, я не приїду, бо там у вас ТЦК. Ну, як ми це зробимо? Це блокує просто бізнес максимально. Це нас нещодавно один з готелів звернувся, львівських готелів, звернувся знайти електрика, бо їхнього електрика призвали. Вони вже на той час перебували 1.5 місяця в пошуку. Ми просерчили ринок, передивилися, хто є. Ми знайшли рівно в відкритому доступі. Ми знайшли рівно 10 кандидатів по Львову. Слухайтесь, 10 кандидатів. І ми відмовили закрити цю потребу роботодавцю, тому що ми не можемо її закрити. Це не через те, що ми не можемо, а через те, що на ринку такі цифри. Це вражає. Це реально вражає. А скажи, як часто до вас приходять і кажуть, я шукаю якусь там роботу, ну неважливо зараз яку, але мене цікава тільки робота з броню. Так, приходять, питаються. Це досить останніх там кілька місяців поширене питання. Особливо управлінці, особливо менеджери вищої ланки. Чи це роботодавці зараз готові пропонувати? Ні, бо знову ж таки з новим законом все дуже помінялося, система бронювання також помінялася. І я вважаю це здоровим питанням, так направду.
Чому? Пояснюю. Зараз можуть полетіти в мене дуже багато різних і там палець, але я скажу таку штуку. У нас є професії, які в принципі є рідкісними на ринку праці. Якщо ми цих людей заберемо з ринку праці, ми деякі сфери взагалі заблокуємо. Так не може бути. І не може бути, що економіка стоїть, тому що або не може виробити якийсь певний продукт, тому що бракує людей. Тому я вважаю, що оця система бронювання і мобілізації, вони мають бути дуже розумно вирівняні. Так? Ну це має бути на якомусь стратегічному державному так, рівні. Так. Тому що я згадаю історію місяць тому в нас у Львові фірма, яка дотична до вироблення, виготовлення дронів, та, прийшли працівники ТЦК, забрали головного інженера і головного електрика. Власне, каже, так беріть мене, фірму, ну, типу, воно встане все. Ні, ну, типу, ну, це був відомий скандал, так? Питання в тому, як воно працює, тому що це так виходить, що руки не бачать, що роблять, що голова не чує, це так і виходить. Це так і виходить. Я не була свідком таких ситуацій, це 100%, але я вважаю, що люди, які працюють в ТЦК, вони повинні розуміти пріоритетність професій, які повинні залишатися на ринку праці і повинні знати навіть список критичних професій з критичною кількістю працівників в Україні. Тому що, якщо далі продовжувати так хаотично призивати людей, то ми будемо в економічній задниці, вибачте, як би це не звучало. І в мене зараз полетять, напевне, теж помідори за те, що ой, все рівно ми ж, якщо не будемо відвоювати свою державу, то ніякої держави не буде і економіки не треба буде. Але я кажу про іншу річ, і вона дуже контроверсійна, що якщо ми відвоюємо свою державу, то ми будемо просто в тотальній гуманітарній, економічній дупі, яка не зможе насправді забезпечити елементарно своїх громадян. Це про хліб, це про їжу, це про все решта. А це прямо залежить від спеціалістів, яких ми маємо на ринку. Тому ми повинні говорити на глобальному стратегічному рівні, яким чином зробити мобілізацію, бронювання людей розумно, планово і забігаючи наперед. Розуміючи, що зараз я не можу цих вилучити спеціалістів, тому що їх мало на ринку, то можливо в майбутньому я їх вилучу, коли держава подбає за те, щоб і бізнес подбає за те, щоб тих спеціалістів стало на ринку більше. Ми постійно говоримо про бізнес, зокрема малий і середній, і я нещодавно була така прикра історія, я звикла ходити там до магазину, навіть не магазину, на базарчику є там лоточок, я звикла там купувати овочі свіжі, фрукти, і я приходжу, і там залишається такий невеликий вибір, я запитую, власне, в чому справа. Старшої жінки, її чоловіка і сина, не знаю, чи син одружений. Я запитую, а що таке асортимент маленький, на що мені кажуть, слухайте, ну, типу, сина призвали, а батько сказав, я не відпущу сина самого, пішов, призвався, мобілізувався сам, а я сама цього не потягну. Мінус моя улюблена точка, я так розумію, мінус маленький бізнес, який був в мене на районі. Яка ситуація з малим і середнім бізнесом зараз? Я вважаю, що поки що зараз дуже багато дописів на цю тему насправді в Фейсбуці, багато нашумівших дописів. Я скажу так, ми все ще в точці, коли ми можемо правильно організувати свою роботу, переорганізувати тотально, розвернути в іншу сторону, аби не зайти в критичну точку закриття малого середнього бізнесу масово. Так? Це є та точка, де всі мають задуматися і зрозуміти, що я не робив до цього для свого бізнесу, і що держава не робила до цього для малого середнього бізнесу, і розвернути корабель в іншу сторону. Так от, якщо зараз малий бізнес не навчиться працювати з категоріями населення, з якими вони не працювали до цього, тоді буде дуже критично. Малий середній бізнес
попри те, що я зараз бачу на Західній Україні, відкривається. Відкривається, прогресує, надає в гіперкритичних умовах свої послуги, продукти. Я дико захоплююся, як це робить малий бізнес, не маючи великих коштів між тим. Я не бачу, щоб не давали раду аж настільки тотально для того, щоб закривалися. І це, якщо закриваються, то це не пов'язано, напевно, скоріш за все, тільки з персоналом. То це є тільки то одна з точок. Да? Тому моя відповідь є так. Якщо ми зараз не почнемо діяти і не перестанемо кричати голослівні викрики, бо зараз це перша емоція після закону мобілізації, справді всі зараз трохи в шоці, як з цим всім діяти далі, і не перебудуємо свою стратегію, тоді ми будемо за півроку-рік в критичній точці. Але я щиро вірю в український малий середній бізнес і щиро вірю в середньостатистичного українця. Так, бракує на це вже дуже ресурсу, бо це ми зайшли в третій рік повномасштабки, і це дуже важко. Але я точно знаю, що малий і середній бізнес в Україні ще не мав ситуації, із якої він не виходив. Треба було робити з генераторами бізнес, робили з генераторами бізнес. Треба було щось придумати з тим, що виключають світло. Виключають світло. І, слухайте, мені здається, що це перші лише емоції зараз, оцього глобального такого кричання, що от все пропало і так далі. Але це про дію. Це точно про дію. І ти питала за людей з обмеженими можливостями, з ветеранами. Я бачу, як потрошки, малий, середній, великий бізнес вчаться з цим працювати. Ще дуже кострубато, дуже так якось не, я б сказала, вживаючи часто некоректні терміни по відношенню ветеранів. Інколи, як читаю статті, в мене мозок випадає, типу, як ветерана навчити жити з людьми? Та він знає, як жити, знаєте? Його просто треба допомогти йому робити роботу, якщо в нього є якісь свої особливості, так? Давайте не робити з ветеранів якихось, я не знаю, людей з іншої планети. Це такі самі люди, тільки просто вони часом потребують трошки інших якихось умов. Все. Але я бачу, як багато громадських організацій почали навіть безкоштовно роздавати примірники внутрішніх політик, адаптації ветеранів чи людей з обмеженими можливостями. І це круто. Я вважаю, що Україна, на жаль, такими методами, але дійшла до того, до чого б вона мала дійти природньо. Тому що в Європі це нормально працювати людям з будь-якими можливостями. Так? У нас цього не було і в нас з'явилося, на жаль, це тільки з повномасштабкою. І це має навчитись робити малий і середній бізнес. Якщо вони хочуть виживати, вони повинні розуміти, що це ще одна задача з зірочкою. Тому що таких людей буде все більше і більше. Ну, їх вже багато, скажімо, дуже багато порівняно в Європі. І це чоловіки з хорошими професіями, та, які не завжди тепер можуть повернутися в ту саму професію, або ще немає способу, не придумали, як їх адаптувати під це. Ну, дивися, давай я буду говорити з двох сторін. Я часто говорю з ветеранами, і я ще не бачила ветеранів, які не готові були працювати, і дехто з них просто в лоба каже, слухай, дай мені просто можливість, і я буду працювати на будь-якій професії. І часто вони приходять навіть після демобілізації і кажуть, Софій, слухай, знаєш, мені здається, що мені навіть хочеться нову професію освоїти. Таке маленьке, я називаю, переродження професійне. І це класно. Тобто ми маємо просто бути відкриті. Нам більше нічого не треба робити. Бути відкритими і говорити. Все. І я думаю, що тотально зміниться ситуація. Але я, тим не менше, я не можу сказати і стверджувати, що я на своїй дорозі, і я
дякую цьому світу за те, що в мене не зустрічалися такі роботодавці, які мені відверто говорили своєння, ми не беремо там ветерана, або ми не беремо інваліда, і ми не беремо нікого такого, що має обмежені важливості. Навпаки, бізнес готовий до цього. Мені здається, просто питання трошки часу, аби взяти, прописати ці всі політики. Всі хочуть бути айтішниками, юристами, лікарями, не знаю, одним словом, заробляти мільйони і так далі. Хоча я вважаю, що мільйони можна заробляти в інших професіях, просто якщо ти її виконуєш добре, так? Ну, не мільйони, приблизно. Мати хороший дохід і заробіток. Які найзатребуваніші професії на ринку є сьогодні? От просто для глядачів, щоб, я не знаю, вони сіли з листочком, записали і завтра записались в ПТУ, чи, власне, де такі технічні професії продукують. Нічого нового не скажу, і це мене одночасно лякає. І скажу, що ті професії, які я назву, не йдіть туди. Дивіться, чого? Пояснюю логіку. Зараз досить великий попит на маркетологів, досить великий попит на менеджерів з продажу, досить великий попит на всіляких SMM-ників і так далі. Одночасно ринок теж перенасичений цими кандидатами. Пояснюю, чого. Усі, хто закінчив одні курси, зразу стали маркетологами, SMM-никами. HR-ами, рекрутерами і and so on. Питання якості цих кандидатів. Тобто тих кандидатів, які є зараз на ринку праці, їм треба просто підвищувати свій рівень кваліфікації. Якщо ще досі не знайшов роботу чи не знайшла, підняти рівень кваліфікації знань, ти знайдеш. А між тим, в Україні далі продовжують відкриватися виробництва і досить активно розвивається мілітарітех. Це є військове виробництво, так? І там є затребуваність таких професій інженерного складу, знову ж таки. Це всілякі пайщики, це всілякі там складальники, це всілякі люди, які там можуть налаштувати лінію виробництва, це про ланкових і так далі. Тобто це є досить популярна річ, яка зараз вибухнула в Україні, позитивно вибухнула, і яка потребує там спеціалістів. Тому я би казала, щоб всі люди теж задумувалися на те, що та типу, це не модно працювати на заводі, але це те, що допомагає приближувати перемогу і одночасно якби, економіку рухати. Але тим не менше, на Західній Україні я скажу, що потерпаємо від кризи браку офіціантів, барменів, продавців, консультантів, касирів і так далі. Тому що, знову ж таки, ніхто не хоче йти туди, і ніхто не хоче працювати на такій позиції. Тому, типу, ніхто не відміняв. Тому що зарплата. Я заходиш, не буду зараз називати, щоб не рекламувати, великі супермаркети, гіпермаркети, на касах написано, типу, потребуємо продавця-касира, зарплата там від 15-20 тисяч. Той самий СММ-ник, маркетолог, за місяць отримує 15-20 тисяч. Так? Не хочу прилежувати нікого, а це важка робота касира, так? Тому що ти відповідальна і важка. Але водночас це не потребує задіяння типу якихось мозкових штурмів і так далі для того, щоб продати якийсь продукт чи ще щось. Тобто я маю на увазі, що воно взагалі дуже сильно зрівнялося в інтелектуальній праці і фізичній праці. А тому для мене дуже дивно, чому я маю напрягатися десь придумувати якісь ходи, продавати продукт, коли можна просто сісти на касу і отримати цих самих 20 тисяч. Це знову ж таки про мислення, яке в нас є в Україні. Тобто в нас в Україні є професії, де вважається соромно працювати. І це, я вважаю, це десь закладається в вихованні ще. Я не розумію, чому має бути соромно працювати касиром в супермаркеті. Я не розумію, чому має бути соромно працювати електриком. Електрики заробляють, ох-ох-ох, не про 20 тисяч йде мова. Хочете заробляти багато, йдіть в електрики. Це була прихована реклама. Якщо ви хочете, там, допустимо, заробляти
заробляти багато. Є дуже багато професій, механіки всілякі, які заробляють добре. Але просто це про те, що в Україні чомусь ці професії не є популярні. І це часто про якісь там, от як це ти так тільки закінчив ПТУ, а що ти собі в житті збудуєш? От ти точно збудуєш життя, якщо ти підеш в вищий навчальний заклад. Навіть як ти будеш там протирати штани всі 4 роки. Головне, щоб ти навчався в навчальному закладі, навіть якщо хист у тебе до зовсім іншого. І це про профорієнтацію ще в школах. Це про ще профорієнтацію з дитинства. Коли даєш дитині можливість обирати те, що вона би хотіла робити, і те, до чого вона надається, а не те, що є популярним. І я ж кажу, що це дуже глобальна проблема. Це про освіту на рівні держави як такої. І тому ми в кінцевому результаті, де там є, де є, ми є. І це не тільки війна, це не тільки те, що то зараз, мобілізація і так далі. Це ми в цю кризу, кажу, плавно заходили дуже багато років перед тим. У мене останнє запитання, тому що робота, війна, чоловіки, мобілізація. Перед інтерв'ю ти навіть розказувала про популярну айчариню, яка назвала все цей весь процес робочим голодомором. Який твій прогноз? Так, якщо так сісти без емоцій, можна з емоціями, але без істерик. Що нас чекає? Те, як ми зараз рухаємося. Я не говорю, що ми завтра прозріємо і все знімо. От те, що нас через рік. Дивись, я належу до тих людей, які хтось називе досить позитивно бачачих, а я це назву таким чином, що я не кричу «все пропало, поки не пропало». І коли говорити про ринок праці, то я кажу спокійно, є умови, в яких ми є нових, так? Є якісь кризисні умови, які, знаєте, грубо кажучи, можна забити в табличку, описати проблему і знайти завжди рішення. Так, так от, проблеми – це дати раду з мобілізацією, правильним бронюванням і правильним розподіленням між професіями. Друге, це дати раду собі з тим, щоб навчитися працювати з новими категоріями населення, чи це є про вік, чи це є про можливості, чи це є про стать і так далі, неважливо. Це про навчитися вчити людей, тому що держава зараз не може дозволити собі цього, і це про чітку систему навчання і бути відкритими до того. І це про те, щоб середньостатистичний кандидат розумів, що знання, вміння – це не послухана одна YouTube-передача, а це потребує досить певна професія, чому з'явилася, через те, що вона виконує певну функцію в бізнесі, і не знівельовувати знання, вміння перед собою, перед роботодавцем. Що буде далі? Дивіться, я не хочу зараз голослівно щось говорити по типу все пропало, бізнес буде закриватися, ми всі помремо і кінець світу завтра, як зараз в дописах про це пишеться. Ми трансформуємось. Я в це щиро вірю. Тому що, так, ми будемо проходити кризу того, що певні бізнеси будуть закриватися, це точно. Ми будемо проходити кризу, яку ми вже маємо, браку спеціалістів. Але це круто, будучи на третьому році повномасштабки, мати більшу пропозицію вакансій, ніж працівників. Слухайтесь, бо зазвичай з чим нас асоціюється війна? З тим, що нема роботи, нема що їсти і так далі. А ми в тотально іншій ситуації, так? І я вважаю, що це просто про стратегічне мислення кожного українця і одночас держави на глобальному рівні, так? Ось, якщо говорити якісь певні прогнози, в нас
в нас навіть виросли нові професії. Це ж круто. Слухайте, в нас мілтех так не був розвинений в Україні навіть ще в 17-18 році. Зараз це прям прогресує і це круто. Так, в айтішці зараз криза, але люди, які працювали в айтішці, переходять в той же ж мілтех. Тобто в нас є якісь збалансування ринку праці відбувається. Так, глобально ми цього не бачимо, бо ніхто не зводить статистик. Статистики говорять тільки вражаючі речі, що виїхало там 7 мільйонів українців і 70% не хоче повернутися. Але окей, ну давайте давати раду з тим, що є. І я вважаю, що українці настільки навчилися і мають оцю здатність адаптовуватись до будь-яких обставин, що ця обставина – це ще просто чергова, яку ми точно пройдемо. Тому вчитися вкладати в себе, роботодавці, вчитися і вкладати в своїх працівників – це треба визнати, це треба розуміти, що так, це потребує інвестування, але тільки так ми пройдемо кризу. Дякую тобі за цю розмову. І тобі дякую. Власне кажучи, до наших глядачів, це телеканал, ютуб-канал «Львів Медіа». Оновлюйте свої знання, шукайте нові можливості навчатися, шукайте ті професії, які зараз потребує. Кожен з нас може працювати на перемогу. Не обов'язково для цього брати автомат, хоча це найпростіше і найшвидше. І ми з вами тут говоримо, власне кажучи, завдяки тому, що наші захисники там обороняють кордони. А ми тут маємо працювати для того, щоб ми мали можливість не просити зброю, а купувати і виробляти її самотужки. Дуже вам дякую. Підписуйтесь, чекаю ваших коментарів.